Що таке державний борг? Наскільки це небезпечно для країни? І хто є найбільшим боржником у світі? Скільки винна Україна? Доларів. Основними міжнародними кредиторами Києва, зокрема, є МВФ, Світовий банк та ЄС. І найближчі роки мають стати піковими для України у погашенні боргів. Лише цього року боргова політика України – це, по суті, замкнене коло. Адже Київ гасить борги здебільшого за рахунок нових кредитів. Те, що